За останню добу в Україні виявили ще 138 хворих на COVID-19, двоє з них – на Дніпропетровщині. Коронавірус підтвердили у 36-річної мешканки Новомосковська та у 44-річної жінки з Кривого Рогу. Відтак у регіоні нараховують 12 інфікованих, загальна їх кількість по Україні – 942. 23 людини померли, 19 одужали. У світі станом на ранок 3 квітня зафіксували майже 1 016 000 випадків зараження коронавірусом. Із них більше 212 тисяч одужали і понад 53 тисячі загинули. П'ятірку лідерів за кількістю інфікованих очолюють Сполучені Штати – понад 245 тисяч. За ними Італія – 115. Не надто краще і в Іспанії – там 112 тисяч хворих. У Німеччині – майже 85 тисяч. Трошки менше інфікованих у Китаї – 82 тисячі. До речі, китайський уряд оголосив 4 квітня – день пам'яті загиблих від нового коронавірусу COVID-19. На знак жалоби по всій країні в посольствах і консульствах Китайської Народної Республіки за кордоном приспустять державні прапори, а о 10-й ранку за місцевим часом китайці вшанують пам'ять жертв ковіду трихвилинним мовчанням. Уряд України посилює карантин. Відтак, із 6 квітня на найближчі 3-4 тижні пересуватися вулицями більше ніж двом особам разом, окрім випадків супроводу дітей, заборонено. Це стосується і прогулянок у парках та інших масових зібрань. Також Кабмін залишає працювати на держкордоні тільки 21 пункт пропуску і вводить обов'язкову обсервацію на 14 днів для осіб, що прибули з-за кордону. Якщо це допоможе стримати розповсюдження коронавірусу, в кінці квітня обмеження почнуть послаблювати, каже прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Цей процес буде відбуватись у кілька етапів. Перше, на роботу підуть люди працездатного віку. Паралельно буде частково відновлюватись рух громадського транспорту. Це дозволить нам вже з початку травня почати рестарт економіки. Але разом з цим це не означатиме послаблення інших карантинних заходів. Обмеження на прогулянки, масові зібрання та інші розваги будуть все одно діяти. Всі без виключення будуть зобов'язані носити маски та дотримуватись карантину. Для старших людей, студентів та школярів карантин буде продовжений. Режим карантину, зокрема, посилюють і в нашій області, а саме впроваджують особливий режим тестування людей, в яких підозрюють COVID-19. Поліція перевірятиме весь шлях інфікованого і примусово ізолюватиме тих, із ким контактував хворий. Вони вибірково пройдуть ПЛР-тести, яких Дніпропетровщина вже отримала 10 тисяч. Чому вибірково? Тому що певні люди, наприклад, члени родини, вони, не маючи симптомів, але були в більш тісному контакті, ніж, наприклад, там водій таксі або водій там громадського транспорту. Тому ми можемо вибірково сьогодні робити ці тести. Зараз ми запускаємо цей механізм, і це нам дасть можливість ще сильніше локалізувати очаги. Обсервація в наметі. На Дніпропетровщині стартував пілотний проект ізольованого містечка. Встановили його рятувальники ДСНС України на виїзді з регіону поблизу села Могильов. У таборі 65 наметів, пристосованих для проживання 130 людей, а також господарча частина, зона санітарної обробки та намети для особистої гігієни з душовими і роздягальнями. А ще на території табору є два намети для медиків і спеціальні рамки для проведення дезінфекції і термічної обробки речей.